Задумайтеся, хто ви є. Люди чи продажні істоти. Не продавайтеся, будьте самі собою. Запам'ятайте раз назавжди, не живіть чужим розумом. Придумайте, прислухайтесь. Будьте тверді, стійкі, непродажні. Не хитайтеся, беріть приклад такі, як хлопці, як кинулися на перші дні. Вони для нас серцем, яких багато хто не повернувся. Тяжко мені говорити, тому що коли говорю, мені обідно, що я не там. Хлопці, пробачте ті, що там. З Днем Незалежності, здоров'я і надії на скоре повернення всіх, на скоре припинення московських катів на українській землі.